Перша жінка-міністр оборони Іспанії померла у віці 46 років. Її тіло знайшли у власному помешканні у Мадриді. Причину смерті Кармен Чакон не повідомляють, однак відомо, що вона мала серцеве захворювання. Чакон перебувала на посаді міністра з 2008 по 2011 рік у соціалістичному уряді прем'єра Сапатеро. Після цього вона висувала свою кандидатуру на посаду голови соціалістичної партії, однак програла вибори.